Політика UA на каналі Рада вітає. Будемо говорити про реформу парламенту, зокрема про відвідуваність пленарних засідань народними депутатами і про їх особисте голосування. Гостем нашої студії є аналітик руху «Чесно» Павло Миронов. Пане Павле, я вітаю вас у нашій студії і хочу розпочати нашу розмову про те, що новий політичний сезон власне і розпочався у Верховній Раді із низької відвідуваності народними депутатами пленарного засідання. Навіть український спікер наголосив на тому, що воююча Україна має бути все-таки представлена народними депутатами у сесійній залі, адже сьогодні потрібно приймати важливі для країни рішення. І навіть запропонував, що не хочете ходити на роботу, народні депутати, складайте мандати. Чи вирішить, на вашу думку, така пропозиція сьогоднішню проблему, що стосується присутності народних депутатів у залі? Я думаю, що депутати – досвідчені люди, і вони чують таку пропозицію не вперше, і не піддаються на провокацію, мандати не складають. Дійсно, ми дивилися недавно статистику відвідування за січень, і вийшло, що не були присутні на жодному засіданні і не голосували за весь січень 33 народні депутати. Зокрема, такі досвідомі постаті, як лідер фракції «Батьківщини» Юлія Тимошенко. І це дійсно така досить неприємна статистика. Ми знаємо, там були розмови про інаугурацію Трампа, що, мовляв, це було дуже принципово для всіх відвідати і домовитись про щось. От, але, тим не менше, дійсно, статистика досить сумна. Мені здається, що тут замало дійсно самих закликів, і мені здається, що реформа, яка б зробила фінансові санкції за прогули більш вагомими, вона могла б подіяти. Ну, могла б, мабуть, подіяти, але не на всіх депутатів, оскільки більше все ж таки забезпечені люди, котрі представляють свої позиції народних депутатів у парламенті, і тому штрафні санкції, мабуть, у вигляді фінансового, скажімо так. Але там є хитрість у нинішніх санкціях, тому що депутату вигідніше прогулювати, ніж взяти лікарняний. Тому що санкції за прогули, вони менш вагомі, ніж 70% зарплатні, які він отримує, будучи на лікарняному. Тому якщо навіть людина хворіє, там поважна причина і так далі, вона, їй вигідніше просто не давати жодних довідок, казати просто от я відсутній, і так він отримає більше зарплатню, ніж якщо він би подав довідки про хворобу. Павле, а от скільки може така ситуація продовжуватися, от, ну, те, що ми бачимо таку низьку явку? Якщо, наприклад, у вас є статистика за січень місяць, якщо порівнювати попередні скликання, мені здається, що все ж таки у восьмому скликанні катастрофічна ситуація з відвідуваністю. Що думаєте ви? Тут є декілька аспектів. Ми порівнювали 16-й рік із 15-м. І відвідування за письмову реєстрацію дещо виросло. Тобто тут немає падіння, тут зростання. Мені здається, що те, що засідання час від часу закривають через низьку якість депутатів, це є наслідком не тільки недисциплінованості обранців, але і поганої ситуації з коаліцією. Тобто ми знаємо, що в коаліції досить небагато депутатів налічує, а, як правило, зацікавлені в тому, щоб бути і ухвалити рішення, це депутати коаліції. Якщо ж їх бракує, то опозиція, ну, їй не цікаво досиджувати до кінця, і щоб не голосувати за законопроекти. Це, звісно, погана тенденція, тому що ми постійно підтримуємо думку, що навіть депутат не згоден з рішенням, він не може просто не голосувати або витягати картку, він має голосувати проти, він має пояснювати свою позицію, він має демонструвати, що він має альтернативну точку зору. Але тим не менше, я думаю, що часто такі от закриті засідання через брак депутатів є наслідком саме слабкості нинішньої коаліції. І така тенденція може далі продовжуватися, адже представники коаліції говорять про те, що є відповідні голоси, коаліція існує, ми бачимо, що коаліція існує. Але коаліція існує реально, коли приймають важливі надзакони, от, наприклад, той же бюджет, податкову реформу. Тоді ми голоси побачили у сесійній залі, і присутність була реальною. А от як бути далі? Адже тенденція, ми бачимо, що за січень місяць була низька явка. Ну, думали, добре, січень місяць. Тут уже почався новий політичний сезон, і ситуація продовжується. І невідомо, як вона буде розвиватися надалі. Ну, мені здається, що цілком задовольняє, ну, звичайно, ті свої проблеми, але ситуація, коли коаліція підбирається під кожне голосування, з кимось домовляються, з кимось щось обіцяють, якісь інші підтримку, напевно, в інших рішеннях,
вона досить, мені здається, цілком влаштовує нинішнє керівництво країни Верховної Ради. Звичайно, є проблеми кшталту закритих засідань, але мені здається, що ці проблеми не такі вагомі, щоб вони могли погодитись на перевибори. І більш того, я вважаю, що до того, як буде реформоване виборче законодавство, перевибори можуть сильно нашкодити. І ми не готові адвокатувати перевибори до того, як запровадять, наприклад, систему з відкритими регіональними списками виборчу, і вибори будуть проходити за новими правилами і дозволять обрати більш відповідальних і якісних політиків. Добре, от щоб власне законодавство не страждало від відсутності, наприклад, там голосів у сесійній залі, ми вже згадуємо і про відвідуваність, і про ту ж саму коаліцію. От одна із пропозицій місії Кокса, да, от стосовно реформування Верховної Ради, приймати той чи інший документ, ухвалювати більшістю голосів присутніх у залі. Тобто не обов'язково, наскільки я розумію, це має бути 226, а от, власне, присутніх у залі. Як така пропозиція може бути застосована в українському парламенті? Наскільки вона може бути дієвою, на вашу думку? Ні, звісно, вона вирішить проблему закритих засідань досить серйозно. Єдине, що для того, щоб такі зміни запровадити, потрібно змінювати Конституцію, бо це вагома дуже зміна. А для цього потрібно 300 з чимось голосів. Угу. Тому мене сумнів в тому, що депутати за це проголосують, бо що це робить? Це фактично знижує вартість голосу кожного депутата. Депутати зацікавлені в тому, щоб їхній голос був дуже вартісним, щоб з ними було цікаво домовлятися і вести переговори. І якщо ми переходимо від більшості конституційного складу до простої більшості, так званої, то депутати, їхні голоси стануть знеціненими. І я думаю, що вони навряд чи на це швидко підуть. Ініціатива, ви вже згадували про власне штрафні санкції наказувати депутатів фінансовим забезпеченням, тобто там знімати зарплату за певну відсутність відвідуваності деяких там кількості днів підряд. Вони там не прийшли на пленарне засідання, от їх і наказали, зняли зарплату. Да? Для того, щоб цей от механізм був дієвий, адже знову ж таки ми говорили про те, що більшість депутатів, бізнесмени, вони ця зарплата особливо не позначиться на їхній діяльності. Ну, ми робили аналіз, порівнюючи дані відвідування і дані декларації, і виходило, що серед депутатів, ну, чим депутати бідніші, чим серед них менший відсоток прогульників. Тобто все-таки ці санкції діють. Не знаю, ну, тут дійсно питання непросте, наскільки подіє підвищення цих санкцій. Я тут готовий дискутувати, обговорювати. Але що важливо, що якщо б цих санкцій не було в тому вигляді, які вони зараз є, вони там маленькі, але є, депутати б, напевно, відвідали ще гірше. Тобто, що вони, те, що вони є, це добре. Добре, ще одна пропозиція спікера – виставляти прогульників у газеті «Голос України», де навіть прогульників і тих же кнопкодавів виставляють і на сайтах популярних, інформаційних. Наскільки впливовою є така пропозиція? Часто, мені здається, для мажоритарних депутатів вона досить є впливовою. Тому що бували випадки, коли ми такому за персональне голосування за кнопкодавством, і бували випадки, коли дуже депутати обурливо реагували, якщо ми помилялися, або якщо просто вони дійсно голосували не персонально, але просто не хотіли, щоб ці дані висіли на сайті. Вони достатньо для цього є тут чутливі. Мені здається, що багато в цьому чутливі і мажоритарні депутати, тому що вони часто люблять апелювати до виборців свого округу, казати, що це ж що подумають виборці мого округу і так далі. І мені здається, що цей механізм є дієвим. Я не знаю, наскільки поширена серед цільової аудиторії газета «Голос України», наскільки її читають, але, звичайно, медійне наголошення на цьому є дієвим. Ну і стосовно особистого голосування, да, кнопкодавства, вже оскільки ми згадали, от, наприклад, навіть якщо дивитися на цей пленарний тиждень, скажімо так, присутня там половина народних депутатів від необхідного складу. Да? А от в Раді, коли на табло ми вже бачимо кількість присутніх, то практично всі присутні. Що робити у таких випадках? Ми довгий час обдуктували санкції за кнопкодавство, щоб спікер міг позбавляти якихось привілеїв депутатів за те, що вони голосували не особисто. Проте ми зараз відійшли від цієї схеми, тому що
не вважаємо, що вона буде дуже дієвою, тому що фактично спікер буде обирати, що для нього важливіше, закон, який голосують, чи процедура з його прийняття. І це такий складний вибір, і не хочеться керівництво Верховної Ради ставити. В більшості випадків ми спостерігаємо таку картинку, що от важливий закон, його потрібно проголосувати, так, да? І спікер просто скликає депутатів до сесійної зали, проголосуйте, бо важливий закон, а голосів от нема, і виходить, що цей важливий закон провалено. Так, тепер ми просто думаємо, що найкращим рішенням було б технічне рішення. Тобто зробити таку систему голосувань, яка б унеможливлювала неперсональне голосування. І це просто раз і назавжди зняло всі питання щодо цього. І водночас не ставило б керівництво Верховної Ради між складним вибором між важливістю закону і дотриманням процедури. А тепер більш конкретніше, що ви маєте на увазі, таке технічне рішення? Ну, ми знаємо про серсану кнопку, але, здається, вона вже не... Вже її так довго не запускали, що вона вже не працює, тому що дуже довго стоїть ця система сама. Фактично, зараз у Київраді працює більш-менш успішна система Рада 4, яка в принципі... Ну, тобто є... це та сенсорна кнопка, яка реагує на кожного депутата? Так, так. І фактично в Київській Раді є неперсональне голосування в тому вигляді, що зайшла стороння особа, поміжник депутата, наприклад, натиснула на цьому місці. Ну, тут уже в сесійну залу так, поміжник депутата не зайде. Так, тут уже не зайде. Але депутати одночасно за двох не голосують. І ми будемо моніторити ситуацію з тим, що чи є якісь кроки щодо того, аби така система була запроваджена в Верховній Раді. Що заважає, що потрібно зробити, щоб вона таки існувала і функціонувала нормально. Ну, ви вже моніторите ситуацію, власне, чому досі не запроваджено у Верховній Раді? Що стоїть на заваді? Ми поки що не можемо про це сказати, тому що ну, ми просто не маємо точної певності. Ми поки що отримали відповіді на запит, але треба продовжувати говорити і з'ясовувати деталі, перш ніж робити якісь чіткий висновок і сказати, що це заважає. Тобто сенсорна кнопка, по суті, у самій сесійній залі, куди можуть зайти тільки винятково народні депутати, може цілком вирішити ситуацію особистого голосування? Так, звичайно, може там якісь депутатів знайдуться круті хакери, які там знайдуть спосіб обійти цю систему, але це будуть зовсім вже одиничні випадки і не думаю, що вони сильно вплинуть. Пам'ятаєте, от були випадки, приклади у Верховній Раді, депутати навіть пробували запускати дрони. З приводу того і спостерігати власне за особистим голосуванням. От наскільки такий механізм може бути дієвим? Ну, це була красива акція, але вона, як на мене, зовсім не дієва, тому що ну, коли дрон висів, всі дивилися на дрона, і все, що ми побачили, те, що сидять депутати, дивляться на дрона. До того, що там не було звуку, а звук, ну, саме за звуком визначається, чи дає голосування, чи ні. Тому ну, якась стабільна камера на тій позиції, що був дрон десь під люстрою, ну, вона могла б вирішити ситуацію. Але ну, нам би хотілося б не те, щоб ми могли бачити більше кнопкодавства і зрозуміти його масштаб. Звичайно, це дослідницьке цікаве питання. Ага. Але все-таки ми б хотіли, щоб саме таке явище зникло і нам не було б чого моніторити. Тому ми не бачимо належного реагування навіть на ті випадки, які ми фіксуємо звичайним фотоапаратом. І я думаю, що дрон тут не змінить ситуацію. Тобто для того, щоб виявити масштабність, все ж таки громадськість, активісти і представники вашого руху «Чесно» озброюються просто звичайним фотоапаратом? Так, саме так. Зафіксувати можна деякі випадки, але не всі. Так, звичайно. Ми не претендуємо те, що ми фіксуємо зовсім все. Але іншого шляху насправді немає, тому що депутат, ми знаємо, може голосувати не на своєму місці, він може свою картку, але на чужому місці. Тому те, що депутат голосує на чужому місці, це нічого не означає. От. І ми завжди керувалися принципом, що краще щось вже не прогледіти, ніж потім зіпсувати репутацію людини, яка насправді цього не коїла. Ви говорите про те, що краще, щоб це таке явище зникло, кнопкодавство. От, власне, це насамперед залежить від самих депутатів чи від тих стимулів і механізмів, які будуть наказувати депутатів за кнопкодавство. Від чого насамперед це залежить? Як зробити так, щоб все ж таки особисте голосування відбувалося за ті чи інші документи у Верховній Раді? Від самих депутатів воно, звісно, залежить, тому що попри яким важливим законом не голосували, є депутати, які ніколи цю межу не прийдуть, і просто для них це принципова позиція. Але мені здається, що тут важливим є і технічне рішення,
і те, наскільки Верховна Рада загалом самостійна в визначенні своїх пріоритетів. Бо якщо йдеться про те, що Верховній Раді важливіше просто забезпечити легітимацію рішень, які були розроблені урядом або президентом, то тоді не йдеться про те, що депутати будуть якось боротися за персональне голосування, тому що для них це просто адабрямс, як то кажуть. Ну і стосовно відвідуваності, дивіться, ми вже згадували вас з вами про те, що можна там штрафувати фінансовими санкціями, так, грошима, їхніми зарплатами народних депутатів. От ще одна пропозиція, представництво депутатів у міжнародних делегаціях, також ідея, наприклад, якщо депутат прогульник, виключати його із цих міжнародних делегацій. Це хороша ідея. Ми, коли адвоктували за законопроект щодо санкцій кнопкодавам, ми також використовували цей стимул позбавляння в міжнародних делегаціях. І ми бачимо, що з недавнім випадком, коли з тих делегацій було виключено, зокрема, Світлана Заліщук, що, в принципі, такий механізм, якщо потрібно, він існує, але він відбувається з політичних, скоріше, причин, ніж з причин порушення процедури і законодавства. Тому я цілком підтримую цю позицію. Ну і, власне, коли говориш з експертами, як же ж змінити ситуацію на краще стосовно і той же відвідуваності, і особистого голосування, то експерти говорять про те, що у цьому випадку можуть вплинути на депутатів лише виборці, які під час виборів зроблять правильний вибір. Тобто спочатку проаналізують ситуацію про все те, що відбувається у парламенті, власне, і своїх депутатів-мажоритарників, от ви кажете, вони насамперед будуть боятися потрапити у ті списки злих порушників законодавства, що стосується там відвідуваності і особистого голосування. Так, але от просто можу навести приклад. Одним з найбільших прогульників є Андрій Білецький, який просто таке враження, що обрався, зовсім не розглядаючи, що він дійсно буде працювати як депутат. Він у 16-му році жодного засідання не відвідав. Дмитро Яриш. Дмитро Яриш, так. Свого часу він трохи краще за Білецького відвідує, і він якийсь час був поранений. Тому йому казати, що він був в лікарні і не міг, якщо навіть хотів відвідати. Тобто у нього вже є лікарняний лист. Так, так. Але якщо просто навести приклад, як Андрій Білецький був, Дмитро Яриш був обраний, то можна згадати, що фактично він був обраний за сприяння тодішнього губернатора Дніпропетровської області Дмитра Ігоря Коломойського. І навіть в інтерв'ю вони майже не соромлячись сказали, що от, ми поговорили з губернатором, губернатор сказав, давай обирайся, я казав, давай, буду, і я обрався. Тобто, наскільки це були чесні вибори, наскільки виборці дійсно на це вплинули, а наскільки на це вплинув адміністративний ресурс. Тут це таки для того, щоб говорити, що виборці винні або виборці мають змінити, треба попередньо змінити виборчу систему і боротися з такими явищами, як підкуп виборців, як застосування адміністративного ресурсу, як якісь маніпуляції під час підрахунку голосів, і так само за виборчу систему, яка забезпечувала більшу репрезентативність голосів, тому що я дивився за статистикою. Зараз з депутатів, мажоритарників, є депутати, яких обрали 18% людей, які прийшли на вибори в їхньому окрузі. Ви можете уявити, наскільки це низький, насправді, відсоток, да? І наскільки ця людина дійсно презентує меншість виборців свого округу. Тобто, треба для того, щоб виборці дійсно могли вплинути, треба і боротися з виборчою системою. Ну, якщо вже порівнювати, ви говорите про дані, да, мажоритарників депутатів і списочників, то все ж таки, хто найбільше прогулює або найбільше відвідує засідання, все ж таки більше мажоритарники, мабуть, зацікавлені. Не зовсім. Бути присутніми. Не зовсім. Яка у вас статистика? Я не пам'ятав цифри, пам'ятав, що трохи списочники краще відвідують, трохи буквально. Це я можу пояснити, зокрема, не тим, що мажоритарники не зацікавлені перед виборцями якось це показувати, але і тим, що мажоритарники більш незалежно почуваються. По-перше, у них частина позафракційних, а по-друге, вони
можуть сказати, що я в своєму окрузі обрався, і ще раз, якщо що оберусь, мені ваша фракційна дисципліна повністю байдужа. Так, а списочники вони відчуваються більш залежними. Їх взяли в список, їх можуть наразі в список не взяти. Напевно, їх немає таких важелів впливу і впізнавості в округах. І тому для них, саме якщо фракція скаже, що треба прийти і проголосувати, вони прийдуть. Пане Павле, от ви вже згадали на сам кінець про фракційну дисципліну. От, можливо, вона має бути більш жорсткою. Ну, я розумію, що кожна політична сила, кожна фракція сама має там застосовувати певні правила, да, до депутатів, певні установки мають бути. Але так чи інакше, мені чомусь здається, що все ж таки лідери мають впливати на своїх депутатів, і це питання має обговорюватися на кожній політичній силі. Так, але мені це таки подобається, коли є в кожному політичному політичній партії свобода дискусії і можливість різних думок. Тому що депутати є по-різному зовсім компетентні в різних питаннях. І один депутат не може бути компетентним у всьому. І тому важливо, аби була можливість мати власну думку, голосувати незалежно від фракції. Але нам, як громадській організації, я думаю, виборцям теж, хотілося б, аби в кожному такому випадку позиція була обґрунтованою і вона була артикульованою. Тому що не можна просто не голосувати за щось, а потім чому не голосував, не зрозуміло, чи просто йому байдуже, чи він принципово проти. Ну, це з приводу голосування, але так. Принаймні кожен народний депутат має бути присутній на кожному пленарному засіданні, якщо нема на те ну, більш серйозних причин. Так, згодом. Я вам дякую за розмову. Павло Миронов, аналітик руху «Чесно», був гостем нашої студії. Дякую, що ви були з нами. Залишайтеся на парламентському. Побачимось.